Наше завдання як держави – забезпечити кожній дитині вільний доступ до знань. З цією метою у понеділок, 6 квітня, стартує проєкт «Всеукраїнська школа онлайн». В рамках проєкту 40 педагогів з Києва на час карантину стануть вчителями для всієї України. Учні з 5 по 11 клас зможуть дистанційно вивчати 11 предметів за збалансованою програмою Міністерства освіти та науки України. Щоранку з понеділка по п'ятницю уроки транслюватимуть українські телеканали. 5 клас – канал «Плюс-плюс» та 112 «Україна». 6-й – канал «Зум» та «Ньюзван». 7-й клас – канал «Зік». 8-й – канали «Індіго» та «Уніан». 9-й клас – «Рада» та «UA-культура». 10-й – «UA-перший». 11-й клас – канал «М1». Слідкуйте за розкладом уроків, заохочуйте дітей до перегляду та долучайтесь до пізнавального контенту усією родиною. Залишаємось вдома, вчимось вдома.